Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград». Новини день за днем. Мене звати Яна Симонюк, і сьогодні у випуску будемо говорити про таке. Схованка для найманих вбивць. На Кіровоградщині затримали кілерів зі Сходу. Зникаюча лікарня. У Помічні жінки вийшли на протест через закриття кількох відділень лікарні залізничників. Квіткова Україна. В Кропивницькому з'явилась синьо-жовта мапа. Далі докладніше. Банду кілерів під час спецоперації СБУ спільно з прокуратурою спіймали на Кіровоградщині та Полтавщині. За інформацією правоохоронців, 19 липня у Горішніх Плавнях біля одного із супермаркетів вбили місцевого кримінального авторитета. Як з'ясували спецслужби, замовив вбивство донеччанин, який переїхав у Полтавську область. Для розправи він найняв трьох кілерів зі Сходу країни. Після скоєння вбивства вони переховувалися на Полтавщині та Кіровоградщині і були оперативно затримані правоохоронцями. У ході обшуків їх помешкань вилучили дві гранати, понад півсотні патронів, вогнепальну і холодну зброю. У Помічні протестували. Вимагали повернути дитяче відділення та відновити пологове і гінекологічне. Більше 30 жінок різного віку вийшли на мирну акцію під стіни міськради. Жаліються, минулого тижня в місті закрили єдине дитяче відділення. Залишили лише консультативне та 5 ліжок денного перебування у терапевтичному відділенні. Це при тому, що у Помічні проживає близько 2000 дітей. Жінки вважають, що таким чином порушуються їх конституційні права на отримання медичної допомоги. Далі з подробицями Ольга Склярук. Дворічна Ліза нині хворіє. Разом з мамою відвідує лікаря раз на тиждень. Якщо ж знадобиться меддопомога у стаціонарі, то її тут отримувати вже ніде. Сюди, куди ми звернемося, якщо дитячого відділення немає, ми беремо машину і їдемо в ближайший район, Добровеличківка, де нас приймають, тому що сама я справитися з температурою. Дуже часто буває, що не можу, у дитини починається турбота, укол я її сама не можу зробити, і ми не можемо нічого. А доктор у нас, мало того, що один не може 24 часа в сутки працювати, так ще й дитяче відділення немає. Ось воно, дитяче стаціонарне відділення на 10 ліжок, про яке говорить Наталя. З 15 липня його закрили, каже пані Ірина. Вона – єдиний на всю Помічну педіатр. Лікарка веде прийом, обслуговує три дільниці, відповідає за вакцинацію та дитячі і навчальні заклади. Зараз на учеті в дитячій консультації стоїть 1877 дітей. Это на учете стоит. Помимо того, что приезжают по старой привычке села, детки с мамами, это и Алексеевка, и Перчунова, и Песчаный Брод, и такие Красная Поляна, Красный Раздол, да, многие, кому удобно. Потому что Веснянка, потому что доехать к нам это ближе всего. А все діло в транспорті, все діло в фінансуванні, все діло в деньгах сім'ї. Педіатр жаліється, без стаціонару залишилися через оптимізацію ліжкового фонду. Наразі мають 5 дитячих ліжок денного перебування на базі терапевтичного відділення. Воно завжди заповнене пацієнтами з різними діагнозами. Ми вже майже 60 років лечимо помішням. Якщо ми з чимось не справляємося, відправляємо в область, понятно. Но, во всяком случае, и операции тут делаются достойно, и терапевтические больные, и неврологические получают лечение, и педиатр у нас очень хороший, очень грамотный, поэтому детки тоже имеют возможность. Імели можливість отримати лікування в дитячому відділенні. У місті майже 2000 дітей. При потребі у наданні стаціонарної медичної допомоги батьки змушені вести малечу за 36 кілометрів до Добровеличківки або ж в обласний центр. З цим не збираються миритися матері та бабусі, тому вийшли на акцію. Мета акції – привернути увагу до жіночих питань. У місті закрилося давно гінекологічне відділення, закрилися пологове відділення закрилося дуже давно. Наші дівчата їздять народжувати не тільки в Добровеличківку, в район 36 кілометрів дуже поганої дороги. Вони їздять і в Кіровоград, і в Миколаїв, і в Піщаний Брід. Де зможуть народити, там народжують. Тут зараз 15 числа закрили дитяче відділення. Да? Взагалі до цього лікар у нас був один. І лікар цей бідний надавав допомогу всім, хто потребував. І розумієте, якщо зараз ще наплювати на здоров'я, життя наших дітей, яке ми майбутнє можемо бачити? У нас немає іншого виходу, нам треба тільки щось вирішувати, інакше ми просто тут загинемо і все. Аби відновити усі три відділення – пологове, гінекологічне і дитяче – жінки збирають підписи. Першою підписується пенсіонерка Валентина Буянова. 20-те.
07-го. Дай Боже, щоб було добре. До мітингувальниць вийшла заступниця міського голови. Вона підтримує людей у тому, що лікарню треба зберегти. Однак, поки що для цього Помічнянська міськрада не має жодних повноважень. Після того, як «Укрзалізниця» відмовилася від цієї лікарні, скинула, розпорядженням Кабінету міністрів вона була передана на баланс міста. І це було в серпні 2015 року. Але оскільки міська рада, згідно бюджетного кодексу, не має права фінансувати медичні заклади, бо ми місто районного значення, то рішенням міської ради було передано її у спільну власність територіальних громад району. Це ми були змушені зробити для того, щоб могли отримувати заробітну плату працівники лікарні. І на сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо, згідно законодавства, жодних повноважень стосовно лікарні. Ситуація може змінитися тільки за умови утворення Помічнянської об'єднаної територіальної громади, говорить міський голова Помічної. Коли ми отримаємо статус громади і пряме фінансування з державного бюджету, тоді ми будемо думати над тим, як це все відновити. Якщо у нас буде створена реальна громада із тою кількістю населених пунктів, які пропонуються в перспективному плані, то це реально. І тоді держава буде надавати фінансування, і ми в свою чергу будемо допомагати. Жінки ж дуже хочуть вірити, що так і станеться. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем. Свого добилися. Пенсіонерам МВС області таки перерахували пенсії. Доплату за оперативно-розшукову діяльність вони не отримували з 2008 року. Колеги з інших міст України надбавки одержували. Цих виплат пенсіонери органів внутрішніх справ добивалися кілька років. Протестували, збирали підписи та просили очільника Кіровоградщини допомогти вирішити проблему. Вимагали, аби Мінсоцполітики та Пенсійний фонд створили робочу групу для розслідування ситуації в області. Така міжвідомча комісія приїхала. За результатами її роботи 877 колишніх правоохоронців тепер отримуватимуть надбавки за оперативно-розшукову діяльність. Небезпечні недобудови. Власникам недобудованих об'єктів в обласному центрі міськрада наказала терміново огородити будівельні майданчики. Їх нарахували 24. Тут мають з'явитися паркани, які б унеможливили доступ до них. Особливо це стосується дітей та підлітків, які влітку більше часу проводять на вулиці. Міська влада просить власників забезпечити також охорону. З недобросовісними розбиратимуться в суді. Підключається у нас виконавчий орган потужний, це Державна архітектурно-будівельна інспекція, юридичне управління, управління власності. І користуючись цивільним кодексом, господарським кодексом, іншими нормативно-правовими документами, ми будемо розглядати питання про нецільове використання земельних ділянок як об'єктів будівництва, що вони не завершені, і через судові позови, через суд визнавати право власності за територіальною громадою. Не газом, а дровами обігріватимуть обласний психоневрологічний інтернат. Вже цього опалювального сезону у закладі запрацює реконструйована котельня. Там на заміну газовим котлам встановили два нових. Обійшовся проєкту більш як 5 мільйонів гривень. Що зекономлять на цьому, дізнавалася Марія Староста. Обласний психоневрологічний інтернат функціонує більше 100 років. Протягом останніх 30 заклад обігрівали за допомогою газових котлів. А це було досить дорого, розповідає директор інтернату Олександр Коваленко. І хвалиться вже новими напівавтоматичними котлами. Котли предназначені для пелетів, і для трав, і для сімечки уголь. Сімечка, яка там мелка, щоб шнек мог подавати, а дрова загружається через топочку. Сюда в середину. Топочный котел. Шнек загружает топочный котел тот и разгорается. Роботи з реконструкції котельні розпочались торік. Фінансували його Державний фонд регіонального розвитку та обласний бюджет. Всього витратили 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Частина коштів пішла на заміну теплової мережі. Існуюча система опалення, яка була виконана із старих труб, вони вже були досить зношені, тому була проєктом заложена заміна цієї системи опалення на труби, так називаємо,
попередньо ізольовані. Тобто це металева труба, яка йде в оболонці із пінополіуретана. Теплотраса прямує від котельні до кожного житлового корпусу. Їх на території закладу 8. Це означає, що в опалювальний сезон котли обігріватимуть більше тисячі квадратних метрів. Головна мета даного проєкту не в тому, аби перейти на тверде паливо, а щоб зекономити. Не завжди перейти на інший вид палива – це вже є енергоефективність. Енергоефективність – це коли ми витрачаємо менше коштів, неважливо на яке паливо, і економимо кошти з державного або місцевого бюджету для того, щоб надавати інші послуги. Ми і надалі будемо в області реалізовувати ті проекти, які дадуть нам в майбутньому економити кошти бюджетів і направляти ці кошти власне на потреби громадян. В інтернаті планують щороку заощаджувати більше 50 тисяч гривень, переважно за рахунок обслуговування котлів, на яке раніше витрачали майже 40 тисяч в місяць. У нас економія буде по сравненню з газовими котлами 58 тисяч у рік. Це у нас раніше обслужувала теплосеть, теплоенерго, а зараз обслужувати будемо ми самі. Втім, говорити про реальну економію будуть навесні, коли твердопаливні котли відпрацюють свій перший опалювальний сезон. Марія Староста, Анатолій Басистий, «День за днем». Залиш дитину на годину. Приділити час собі та організувати цікаве дозвілля своєму чаду пропонують батькам в обласному художньому музеї. Ви можете залишити дитину на годину, а самі піти за покупками в перукарню чи просто відпочити. Цим часом дошкільнят розважатимуть мультфільмами, ліпленням з солоного тіста та іншими майстер-класами. Для дітей початкової школи в програмі передбачені також екскурсії музеєм. Батьки такою послугою користуються охоче. Учасниками музейної програми стали вже понад 100 дітей різного віку. Це дуже удобно для мами. Мама може цілий час зайнятися своїми ділами, оставити дитину. Дитина може зайнятися тут, поіграти, узнати щось нове, зробити екскурсію по художественному музею. Очень хорошо. З понеділка по суботу в Кіровському обласному художньому музеї діє програма для дітей та батьків «Залиш дитинку на годинку». Тобто в будь-який час, робочий час музею, ви можете завітати своєю дитиною, де для неї організований спеціальний ігровий майданчик, ви можете її залишити на годину і самі піти провести самостійно цей час для себе. А наші співробітники забезпечать для неї гарне дозвілля. Україна з квітів з'явилася в Кропивницькому. Квіткову інсталяцію у вигляді мапи комунальники висадили у Ковалівському парку. Карта виконана у патріотичних кольорах державного прапора. Для цього спеціально підібрали жовті чорнобривці та сині сеткразії. Автори композиції повідомили, що такий подарунок приурочили до Дня Незалежності України. В планах комунальників на всіх в'їздах у місто висадити з квітів число 25 – ювілейну дату Незалежності країни. Наразі це все. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdnews@ukr.net. Я з вами не прощаюсь. За кілька хвилин у програмі «Тема дня» ми зустрінемось з Дмитром Яковенком, майстром спорту міжнародного класу з легкої атлетики. Тож залишайтесь з нами.